дуже багато людей на сьогодні потребують нашої з вами допомоги, в тому числі і правової. Дуже багато людей, в тому числі і переселенці, які перемістилися із окупованих територій, просто не знають, куди їм звернутися за отриманням фахових юридичних консультацій. На щастя, в Україні з давніх-давен, скажімо так, працює система безоплатної правової допомоги. Хотів би спочатку зупинитись на тому, що взагалі під собою розуміє поняття «правова допомога». Правова допомога – це надання правових послуг, які спрямовані на реалізацію, захист, а також відновлення прав і свобод людини і громадянина, якщо вони були порушені. В свою чергу, безоплатна правова допомога – це надання правової допомоги, яка гарантується державою і яка надається за рахунок повністю або частково за рахунок держави, а також інших джерел, не заборонених чинним законодавством. На сьогодні в Україні існує дворівнева система безоплатної правової допомоги. Що це означає? Існує два рівні надання безоплатної правової допомоги – первинна і вторинна. Первинна правова допомога полягає в тому, що вам можуть надати консультації, роз'яснення з приводу того, як правильно реалізувати, захистити, а також відновити ваші порушені права і свободи. А також допомогти вам скласти заяви, скарги, клопотання і так далі. В свою чергу, вторинна правова допомога полягає саме у забезпеченні рівного доступу усіх людей до правосуддя. Що це означає? Вторинна правова допомога під собою розуміє три компоненти. Перше – це захист. Друге – це складення процесуальних заяв. І третє – це представництво особи, яка звернулася за правовою допомогою у судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування або перед іншими особами. Отримати безоплатну первинну правову допомогу, тобто, як я вже говорив, це консультації з різних питань, можуть усі громадяни України або люди, які перебувають під юрисдикцією України. Це можуть бути іноземці, особи без громадянства, біженці і так далі. Отримати безоплатну вторинну правову допомогу, в свою чергу, можуть отримати виключно певні категорії громадян. Ці категорії передбачені законом України про безоплатну правову допомогу. І до них належать діти, особи, які були затримані або на яких було накладені адміністративні стягнення, біженці, особи, які подалися на громадянство, внутрішньо переміщені особи в тому числі. Окрім цього, до центрів з отримання безоплатної вторинної правової допомоги можуть звернутися малозабезпечені люди, тобто ті, які отримують дохід, який не перебільшує 2 прожиткових мінімумів доходів громадян. Також у зв'язку із останніми змінами у законодавстві до таких центрів можуть звернутися і захисники України, а також члени їх сімей, в тому числі тих захисників, які, на жаль, вже не з нами. Отримати таку допомогу ви можете, як я вже зазначав, у центрах надання безоплатної правової допомоги. На території нашої громади такий центр діє і знаходиться він за адресою вулиця Соборна, 96А. Місце знаходження, а також номер телефону, за яким можна зв'язатися з цим центром, ви зараз бачите у себе на екранах. Також до цього центру ви можете звернутися за отриманням усної консультації з приводу, скажімо так, порушених вами прав. Також, якщо ви хочете отримати усну консультацію, однак не маєте змоги звернутися до центру фізично, ви можете зателефонувати на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або звернутися на офіційний сайт системи безоплатної правової допомоги за посиланням legalaid.gov.ua. Важливо! Для вас, шановні громадяни, ці послуги є безкоштовними в силу закону. Їх оплата здійснюється за рахунок держави, а тому для вас вони є максимально доступними. На сьогодні це все. Сподіваюся, ви тримаєтеся. Тримаємо стрій. Слава Збройним силам України і слава Україні!